Зміни у законі про бюджет дозволять з грудня встановити новий пенсійний мінімум – 949 гривень. Це на 55 більше, аніж було. Зростання прожиткового мінімуму, запевняють посадовці, вплине на розмір нарахувань для всіх категорій пенсійного населення Сумщини. Всі підвищення, крім мінімального розміру пенсії, це і підвищення учаснику бойових дій, підвищення інваліду війни, це і підвищення членів сім'ї загиблих померлих військовослужбовців, це і пенсія за особливі заслуги, і визначення мінімальної пенсійної виплати для інвалідів війни і учасників бойових дій також залежить від величини прожиткового мінімуму. Також ці складові пенсійної виплати також будуть перераховані, вони вже перераховані з тією метою, щоб пенсіонери області отримали відповідні підвищення. В середньому розмір підвищення склав 42 гривні, але це не означає, що таку надбавку отримають усі 350 тисяч пенсіонерів області. В середньому розмір підвищення склав 42 гривні, але це середній розмір, тому не обов'язково, що кожен пенсіонер отримує ці 42 гривні в середньому. Це буде пов'язано з тим, що у кожного величина підвищення власна, все залежить від того, який розмір пенсії, які складові пенсійні виплати отримують пенсіонери області. Також було внесено зміни до закону України про обов'язкове державне пенсійне страхування, де передбачено проведення перерахунків в зв'язку з осучасненням середньої зарплати. Вона збільшується, а отже збільшуються пенсії. Середній розмір заробітної плати кожного, який є в наявності в матеріалах пенсійної справи, з якого обчислюється розмір пенсії, буде підвищений на коефіцієнт, який відповідає не менше ніж 20% темпів зростання середньої заробітної плати в порівнянні з минулим роком. За словами Олени Савійсько, суми вже перераховані. Із грудня жителі Сумщини отримуватимуть збільшену пенсію. Анатолій Кравченко, Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ.